Волю та тверду думку взяти собі за дружину Оксану, що її тут перед собою бати маєш. Чи маєш ти, чи не обіцяв ти іншій невісті? Ні. Чи маєш ти Оксану добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа Тараса, що сьогодні перед собою бачиш? Так. Чи не обіцяла ти іншому мужу? Я Тарас. Беру тебе, Оксану, за жінку. І обіцяю тобі любов. Вірність і чесність подружню. І що не залишу тебе аж до смерті. Так мені поможи, Боже. В Тройці святій єдиній. І всі святі. Тепер наречена. Я Оксана. Беру тебе, Тараса. За чоловіка. І обіцяю тобі любов. Вірність. Чесність. І послух подружній. І що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, допоможи. В Тройці святій єдиній. І всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, я недостойний слуга Божий, владою мені даною з'єдную вас у святе подружжя і його владою святої католицької церкви. Утверджую і знаменую в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Можете собі забрати то туди. Вінчається слуга Божий Тарас зі слугою Божою Оксаною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Вінчається слуга Божа, Отця над і Словом Божим Харосом, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, слави і честі обвінчаї. Браття, дякую за все, славне Господе і Отцеві, ім'я Господа нашого Ісуса Христа, коріння невинному стресі Божому, гріхи нехай поєту Свій чоловіка, як Господеві, очолом і голова жінки, як і Христос голова церкви. І ти, чоловіче, будь прославлений, як Авраам, благословений, як Ісаак, і нехай твоє спадкоємство буде таке численне, як Якова. Проживай у спокої і щиро зберігай заповіді Божі. І ти, жінко, будь благословена, як Сара, рабіня, мов Ревека, і будь плідною, немов Рахиля. Тіся своїм мужем і зберігай приписи закону, бо така воля Божа. Oh,
можете вже здихнути з полегшення, так? Ще ні? В першу чергу я вас вітаю, напевно, від імені себе, від імені нашого ця парку, оце Ярослав, і, напевно, від цієї нашої української церкви. Тому що в нас сьогодні, а ви є тому свідки, утворилася нова домашня церква. Нова спільнота, християнська родина, яка є великою противницею злому духу. Тож я бажаю, щоб ваша сила, ту, яку має свята Христова Церква, завжди перебувала у вашій сім'ї. Щоб ви ніколи не забували про Бога. Так само свою чергу вітаю і батьків. Одних і других. І пам'ятайте, що в церкву ви привели своїх дітей. Але з церкви вийшли самостійні дві людини. Дві людини образно сказано мною, бо вийшло одне тіло. Христове, вийшла нова сім'я. Апостол Павло каже, до церкви входять двоє, а з церкви виходять єдині. Знаєте, батьки завжди дивляться вслід своїм дітям. Тож я бажаю, що той слід, який би ви бачили за ними, був такий, який би вас доповнювався невимовною радістю. Бо діти – то є плід любові батьків. Тож я бажаю, щоб ви тішилися своїми дітьми довгими і довгими роками. Щоб ви так само побачили, як нам каже Свята Церква, дітей їх від дітей їхніх аж до четвертого коліна. Я знаю, що так тяжко буде жити довго, але то не від мене залежить. Щоб ви завжди раділи в тому житті. А вам бажаю ще до того всього, як одні мені бажали на весіллі, щоб у вас було діточок, як на небі зірочок. А як ви їх будете бавити, то я вам поможу. Всього вам доброго. Напевно, що ви можете собі ще добажати. А не знаю, чи ви нині ще знайдете якесь слово добажати, що вам будуть бажати. Нехай вам Бог дасть. Нехай вас благословить на довгі і многі роки життя, щоб ви ніколи один одному не бачили розчарування. Але тільки один одного, дивлячись в очі, згадували ту прекрасні ті постаті, які стоять зараз. Гарно усміхнені, гарно вдягнені, такі нарядні. І щоб то свято, як ми з вами говорили, було не одноденне, а було всього життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава!